Напередодні початку нового навчального року 2022 в Одеському національному медичному університеті відбулося перше засідання вченої ради. Не для кого не секрет, що сьогодення підготувала нечувані виклики для всього освітнього процесу, який наразі відбувається в жорстких умовах військового часу. Саме тому ректор УНМЕДу, голова вченої ради, академік Валерій Запорожан, у своїй доповіді в першу чергу підняв питання щодо перспектив розвитку університету. Ми в цьому році маємо дуже багато викликів, які повинні нас модернізувати систему нашого навчання. Дуже таких проблем, які дуже тяжко вирішувати в нашому нормальному учбовому процесі, бо законодавча база не встигає за тими викликами, які ми сьогодні бачимо кожен день. Ми розуміємо, що головне питання, яке ми зараз вирішуємо, це якість і безпека освітнього процесу. Це головне. Але виклики сьогодні не дозволяють нам підготуватися до 1 вересня так, як ми це робили в минулі роки. Зараз працює механізми тендерних процедур. Ми не можемо здійснити ремонтні роботи, підготовка наших аудиторій і гуртожитків. Є багато інших питань. Для забезпечення захисту студентів і викладачів освітній процес в ОНМЕДу проходитиме в змішаному режимі. Лекції та семінари онлайн – практичні навички в університетських клініках. І хоча доводиться вирішувати багато проблем – економічних та організаційних, керівництво ОНМЕДу робить все, аби освітній процес відбувався якісно та безпечно. Ми координуємо наші зусилля із нашою адміністративною вертикалю, це міністерство, обласна рада, воєнна адміністрація, і по горизонталі з іншими університетами, з органами охорони здоров'я, з лікарнями області і міста. І це все дає нові якісь механізми організації підготовки до учбового процесу. Що стосується удосконалення роботи з використанням успішних практик, то спеціально створеною комісією з якості було проведено перевірку всіх кафедр університету щодо готовності до нового навчального року. Про це у своїй доповіді розповіла проректор із забезпечення якості освіти Валентина Проценко. Непрості часи випали на нашу долю, і дійсно треба в умовах військового стану війни в країні дійсно організувати освітній процес, забезпечити робочими місцями науково-педагогічних працівників, дати навантаження людям і відповідно дійсно організувати навчання іноземних здобувачів вищої освіти. Наш університет дійсно постійно працює над якістю, проводяться моніторинги, вивчення роботи як окремих науково-педагогічних працівників, їхні професійні досягнення, так і в цілому вивчається робота кафедр, деканатів, факультетів. Результати перевірки були заслухані на засіданні ректорату, а також надіслані до кожного деканату для вивчення та усунення низки невідповідностей. Ми всі, як і завжди, з натхненням і з радістю починаємо наш новий навчальний рік. І я дуже вдячний всьому нашому колективу, нашим студентам, що ми змогли витримати. І попри всіх негараздів, ми працюємо. І, як завжди, ми попереду всіх. Дякую всім. В цілому ОНМЕДу повністю готовий до якісної підготовки фахівців у галузі охорони здоров'я та примноження результативних успіхів у новому навчальному році.